Добрий день. Мене звати Роман Зелінський, я комерційний директор компанії Warm House. Хочу провести невеличку презентацію наших нових котлів. Це серія Eco. Серія Eco представлена двома моделями 17 і 12 кВт. Значить, от перед вами стоять котли 17 кВт потужності. Так як і всі наші котли, вони йдуть жаротрубні, тобто теплообмінник є трубний. Дана модель, дана серія є з заднім трубним теплообмінником і з такою от напів верхньою загрузкою фактично. Значить, вони мають дуже велику камеру загрузки, як для 17-кіловатного котла. Тут 75 літрів загрузка. От. Охолоджуючий трубний колосник. От. Котли можуть працювати як з терморегулятором, як з цепочкою, так і з вентилятором. То ця нижня частина є замінною. Тут або монтується цепочка, або знімається оця от частинка і монтується вентилятор. От, як ви бачите, виглядає таким от чином. Серія Eco – це бюджетна серія. Вона при виготовленні використовується звичайна сталь 4 мм. По якості збирання, в принципі, нічим вона не відрізняється від наших дорожчих серій. Як ви бачите, шви, касети гнуті. Тобто різниця, по суті, в якості збирання мінімальна. Так само використовується хороший якісний шнур польський, керамічний. І основна перевага і відмінність цих котлів, порівняно з іншими аналогами, це задній трубний теплообмінник. От. Як ви бачите, є дві кришки. Тут між ними ще вставляється шар мінвати. Тут на виставковому зразку немає. Ось ви можете побачити двохходовий трубний теплообмінник. От. Дуже зручна чистка, тобто не буде ніяких у вас моментів по чистці котла. Знизу бачите лючки з одної і з другої також для чистки. В задній частині регульований шибер. Злив води з котла. Тут йде подача холодної води. Тут для зручності зроблено з двох сторін вже вихід гарячої води в систему. Тривалість горіння однієї загрузки такого котла від 6 годин. Гарантія 3 роки на лінійку Eco. Якість можете оцінити самі. Дякую за увагу.